Майже два роки у Березному триває суд над Анатолієм Зембицьким. Чоловіка обвинувачують у смертельній ДТП, яка сталася неподалік села Малушка. Тоді внаслідок невдалого маневру загинуло двоє людей. П'ять засідань по цій справі вже відбулось. 31 травня у суді повинні були досліджувати докази. Однак переважно суддя займався розглядом клопотання захисників обвинуваченого. Враховуючи те, що під час судового розгляду справи позиція протиправної групи є нестійкою, вона декілька разів виникла показом. Тому для уточнення всіх цих параметрів наполягаємо на допит понятих і статиста. Олег Захарчук та Сергій Захожий подали три клопотання. Кожне про допит свідків чи понятих. Одне з них щодо допиту потерпілого суддя погодив. Ну, де сталося зіткнення, я зрозумів, мама показала. А де знаходився автомобіль зустрічний під час зіткнення? Оце я запитую. Ну, в місці зіткнення. Відносно ширини проїзної частини, де він знаходився? Євгеній Гук – син загиблого пасажира мінівену. Чоловік не був учасником слідчого експерименту. Однак захисники підозрюваного впевнені, Євгеній брав безпосередню участь в ньому. Він приймав участь у слідчому експерименті, нам це стало відомо, і ми хотіли почути хід слідчого експерименту. Потерпілий, який дав відповіді на питання, підтвердив, що він був проведений з порушенням. Потерпілі зазначають, таким чином захисники затягують справу, адже Євгеній Гук приїхав на слідчий експеримент не як учасника, щоб підтримати матір. Внаслідок аварії вона пережила кілька операцій та змушена була пересуватись на візку. Він не був учасником, він був просто допомогою, щоб пересувати цей візок, бо мамі самі руками було б це важко робити. І, можливо, через це у них виникло питання, там, хто був чи взагалі, чи… Ну, не знаю, їх фантазія мені не зрозуміла. Крім того, захисники заявляють, аварія сталася через неналежний стан автодороги поблизу села Малушка. Саме неналежний стан дорожніх умов спричинив дану дорожню транспортну пригоду. Вибоїни, відсутність дорожніх знаків, які попереджають про ремонтні роботи, і інші ці фактори могли спричинити зміну напрямку руху транспортного засобу, спричинити його некерованість, і що могло призвести до даної трагедії. Олег Захарчук додає, цю версію вони почали розглядати під час досудового розслідування. Втім, адвокатський запит до служби автомобільних доріг подали 18 березня цього року, за півтора роки після аварії. Сама ділянка, про яку йде мова, де трапилась трагічна дорожньо-транспортна пригода, на момент скоєння дорожньо-транспортної пригоди перебувала в належному експлуатаційному стані. Там було нормальне асфальтобетонне покриття, там була нанесена розмітка, і, власне, на всій цій ділянці автомобільної дороги були вжиті всі необхідні засоби організації дорожнього руху. Та ділянка дороги, про яку йде мова, вона була свіжо відремонтована. Зазначаю, матеріали щодо неналежного стану цієї ділянки дороги поліцейськими не складались. Наступне засідання відбудеться 8 червня. У разі доведення вини свободи чоловік може не побачити ще довго. Якщо вину Зембицького доведуть, йому загрожує до 10 років за ґратами. Ліляна Лапка, Олег Степанюк, телеканал ITV.